Вітаю, мене звати Шмігель Оксана, і я була учасницею другої і третьої літньої благодійної школи англійської мови, яку організовувало Товариство Святої Софії США. Насамперед хочу подякувати за таку можливість навчатися на даній школі і вважаю, що це дуже хороша ініціатива для молоді, оскільки заняття проводилися іноземними інструкторами, які є native спікерами, і це слугувало великому поштовху, щоб більше залучати англійський якийсь лексикон певний. Також мені надзвичайно сподобалося те, що нам не давали відпочивати від англійської. Тобто постійно було спілкування іноземною мовою, і це дуже пришвидшило той момент, коли краще стали ми говорити англійською. Також після школи благодійної я стала учасницею школи англомовних християнських аніматорів. Також ця школа дає аніматорам можливість подорожувати Україною, спілкуватися з іншими активними людьми, навчати християнських різноманітних тем, відкривати питання, обговорювати з дітьми, що стосується Бога, релігії тощо, англійською мовою. Це також дуже хороша ініціатива, оскільки дітям дуже цікаво. Плюс для батьків це також неймовірно захопливо, оскільки відбувається заняття іноземною мовою. Hello, it's Jesus Christ. Glory be to Jesus Christ. Я є англомовним християнським аніматором. Англійською це звучить Youth Ministry, і чим я дуже пишаюсь насправді. Знаєте, одного разу я почула, що кожен християнин має мати таке місце, де він може себе реалізувати. І саме для мене таким місцем є ця організація. Чому? Тому що оскільки я навчаюся на іноземних мовах, хочу бути вчителем англійської, вчителем, і практикувати з дітками, це для мене дуже важливо. Але практикувати з дітками, говорити про Бога, це мені дуже-дуже подобається. І через це я є аніматором. Справді, я вважаю, що це не Youth Ministry потребує мене, але я потребую цієї школи, тому що вона дає мені надзвичайно багато можливостей. Можливостей досконалити свій стосунок з Богом. Можливостей зустріти нових, активних християн, так, молодих таких, як я, які насправді прагнуть досконалюватися, прагнуть досконалювати свої стосунки з Богом і прагнуть досконалювати знання англійської, що в сучасному світі надзвичайно важливо. Минулого року, влітку, я була одним з аніматорів на п'ятиденному англомовному християнському таборі у Колелі. Тема наша звучала так – Christmas in July. І зрозуміло з тем, що ми говорили про Різдво, про народження Ісуса. І, дізнаюсь чесно, це було трохи складно. Але потім, після двох таких важких підйомів зранку, після двох таких важких різних днів, таких насичених, я зрозуміла, що я так далі не зможу. І просто такий момент приходить думка, що я зможу все в тому, хто мене укріпляє. А хто це? Це Господь. І я тоді кажу, Боже, благослови цю працю, благослови цих дітей, цих осів, цей день. І чесно, влітку приходила така сила, така енергія, такий запас, ну, що ми, як кажуть, на ізі, і з Божим благословенням цей табір весь з дітками прийшли. Я звичайно, теж за все, що дякую Богу за цю школу, за також дякую вам, товариство Свята Софія, за те, що ви нас підтримуєте і фінансово, і пані Ірині, за цю організацію, за всіх осіб, які до нас приїжджають на майстер-класи. І вам дякую, всі аніматори, яких люблю. Для мене шаха – це не місце, а люди. Маленька сім'я, де завжди відчуваєш підтримку та допомогу. В колі цих людей завжди легко робити щось нове та бути справжнім. Тут хочеться вчитися, дізнаватися чогось новому та розвиватися. Цю можливість і дає нам шаха. Тут відкриваєш для себе нові шляхи для розвитку, знаходиш однодумців та разом з ними втілюєш бажане в реальність, тим самим роблячи життя яскравіше. Проводячи табори для дітей та бачачи їхні усмішки, ще більше надихаєшся вчитися чомусь новому та розвиватися. Я вдячна Товариству Святої Софії та особливо чудовій пані Ірині Вінкович за те, що ви надихаєте нас робити цей світ краще. Всім привіт!
Школа англомовного християнського аніматора відіграє важливу роль у моєму житті. На наших майстер-класах я познайомилася з великою кількістю крутих і талановитих людей, які стали моєю другою родиною. Наші майстер-класи проводять викладачі з різних куточків світу – Великобританії, Америки, Нової Зеландії, Канади і України. І я безмежно щаслива за можливість черпати нові знання і нові навички, як правильно організувати табір, як правильно тримати дисципліну, якісь цікаві секрети щодо самого проводження табору. І разом з іншими аніматорами ми провели велику кількість таборів по цілій Україні. Ось тих, що були останні табори, це Одеса і Львівська область. І насправді для мене це колосальний досвід. Я спілкуюсь з новими людьми, я дізнаюсь щось нове для себе, я вдосконалюю свої навички і вміння, я проповідую про Бога. І все це англійською мовою, те, що я найбільше люблю. Я сподіваюся, що і надалі я буду розвиватися в ШХА, тому що для мене це насправді посідає дуже важливе місце. І сподіваюся, що ще більше людей будуть долучатися до ШХА, проповідувати Слово Боже і говорити це все англійською мовою. Оскільки я навчаюся в Івано-Франківську, то ШХА, Товариство Святої Софії в Америці і пані Ірина посприяли створенню Івано-Франківського осередку ШХА. І насправді це дуже унікальне місце, тому що воно знаходиться у приватній католицькій гімназії, де я разом з іншими аніматорами кожного вівторка проводимо заняття разом зі школярами. Наші уроки проходять дуже весело і цікаво, ми використовуємо різні методики, щоб якомога краще запам'ятати англійську мову, щоб краще освоїти весь матеріал про Бога, і це насправді дуже корисно для дітей, тому що вони завжди дізнаються щось нове про Ісуса Христа, про Його життя, про життя інших святих, а особливо, коли це англійською, то насправді це викликає ще більше захоплення у дітей.